Можна сказати, що для Красноармійська 2014 рік став роком реставрації доріг. Так, всього на капітальні та часткові ремонти було витрачено більше 6 мільйонів гривень, як з державного, так і з місцевого бюджетів. Зараз дорожники вийшли на фінішну пряму. Капітально ремонтують вулицю Чкалова. На сегодняшний день ведется фрезерование дороги, и с понедельника подрядчик приступит к укладке асфальтобетонного покрытия. И где-то будет приблизительно около 2000 квадратных метров положено асфальтобетонного покрытия. Всього тут планується засвоїти близько 900 тисяч гривень. Після цього приступлять до часткового ремонту ще трьох вулиць. В планах у нас текущий ремонт еще трех улиц. Это улица Денисова, улица Колосова и автодорога на площади Шибанкова. На ремонт вулиці Денисова виділено близько 100 тисяч гривень, на інші – по 30. На цьому ремонт доріг у 2014-му завершиться. А от скільки автошляхів вдасться підлатати у наступному році, сказати поки що не береться ніхто.